Майже 200 мусульманських поселень спалено у М'янмі. Такі дані наводять в ООН, посилаючись на знімки з супутника. Військові далі зачищають північ штату Ракхайн від мусульман народності Рохінджа. Люди масово тікають до сусіднього Бангладеш. У поширеній пропаганді Рохінджа порівнюють із комахами-шкідниками. Протистояння між буддистами та мусульманами Рохінджа у М'янмі триває вже кілька років. Ситуація загострилася 25 серпня після нападу бойовиків Рохінджа на поліцейські дільниці.